Магістральний водогін протяжністю 120 кілометрів запущено. Відтепер населені пункти Нікопольщини з питною. 6 насосних станцій були побудовані в короткі терміни, зазначають фахівці. Знадобилося 11 місяців. Одна качає воду з Дніпра, а інші 5 віддають її у населені пункти. Експерти додають, насоси можуть працювати під час блекаутів завдяки потужним генераторам, які стоять на кожній станції. Потужність їхня сьогодні передбачена від 1,2 мегаватта до 1,5 мегаватта. Кожна, їх є дві на по дві на кожній станції. І в разі відсутності основного джерела живлення, там по регламенту 3 хвилини в автоматичному режимі станції переходять на додаткове джерело живлення. А на самих станціях вже працюють диспетчери, які слідкують за подачею води по трубах. Один із населених пунктів, який отримує воду – Марганець. Пан Андрій – головний інженер міського водоканалу. Розповідає, коли росіяни зруйнували дамбу Каховської ГЕС, жителі залишилися без питної. Після російського теракту Марганець отримав воду зі свердловин і Миколаївського водогону. Але ця кількість питної задовольняла лише частину потреб міста. Ми нарешті отримали воду, дніпровську воду. За останню добу ми вже цілодобово отримаємо тільки цю воду. Миколаївську ми відключили і отримуємо дніпровську воду. Окрім Марганця, з водою тепер Нікополь, Покров і Червоногригорівська громада. На зараз у нас ділянка готова. Ми передаємо її в експлуатацію місцевому водному агентству. Всього у нас дві нитки води і загальна потужність її складає 150 тисяч кубічних метрів. Наразі вода, яку отримують жителі Нікопольщини, не очищена. Проте фахівці обіцяють, що вже згодом поліпшать її стан. Даниїл Приходько, Даниїл Ніколаєнко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».